А скількох українців утримують у підвалах, катують і залякують росіяни, вдасться дослідити лише після деокупації всіх наших територій. Уповноважений Верховної Ради з прав людини поки що має дані про понад 20 тисяч заручників. Українські правозахисники, що фіксують злочини російських нелюдів у північних регіонах України, презентували попередні результати свого дослідження. Вони ведуть свою базу даних, де зафіксовані свідчення постраждалих, і мають намір у майбутньому долучати ці дані до матеріалів справ у міжнародних судах. 10.03.2022 року солдати Російської Федерації вдерлися до нас в будинок. Інакше не скажеш, тому що вони перелізли через паркан, зробили обшук всього подвір'я. Я благала, я просила, падала навколішки, щоб не забирали ні чоловіка, ні сина. Вони просто сказали, ми забираємо на допит і через 2 години привеземо. Ольга живе у селищі Димар Київської області, досі не може збагнути, навіщо росіяни викрали в неї чоловіка та 20-річного сина. Заставили дитину майже роздягнутися, щоб подивитися на його тілі, тому що у нього є татуювання. Жінка не припиняє вірити, її рідні досі живі. Розповідає, загарбники тримали заручників у приміщенні віконного заводу у Димарі. Далі з різних джерел вона дізналася, що чоловіка та сина вивезли до Білорусі. Усі потім до Криму, а зараз бранці в Ростовській області Росії. Те, що українців окупанти вивозили у глибокий тил, підтверджують і правозахисники. Саме північні території України, тобто Київська, Чернігівська і Сумська область, де ми знаємо, окупація тривала до останніх днів березня 2022 року. Під час цієї окупації росіяни, Російська Федерація, армія Російської Федерації затримала кілька сот цивільних громадян. Аналітика зроблена на основі опитувань свідків та потерпілих. Ми визначили в кожній з областей, з 3 областей, по 2-3 великих місця утримання, куди звозили цивільних заручників. Ми проаналізували умови утримання у цих місцях утримання, на жаль, катування, які там проводилися. Правозахисники запевняють, опитали понад 100 свідків колишніх заручників, членів родин тих, хто залишається в російській неволі, аби принаймні встановити приблизне місце знаходження бранців. Прослідкувати шляхи вивезення на територію Російської Федерації через територію Білорусі, а також місця утримання на території Російської Федерації, щоб зрештою назвати відповідальних за цей системний злочин. Всі свідчення задокументовані у спеціалізованій електронній системі. Ми розуміємо, як побудувати кейс відповідно до міжнародного законодавства. У нас є гарний приклад такої роботи після війни на Північному Кавказі у 2010 році. І інформація з Айдок використовувалася для санкційних кейсів. Звісно, ми не довіряємо Національним судам у Росії. Ми співпрацюємо в Україні з Офісом Генерального прокурора. Затримання цивільних на окупованих територіях росіяни практикують з 2014 року. І це не поодинокі випадки, кажуть правозахисники. Активісти продовжують накопичувати доказову базу, аби потім представити її в Міжнародному кримінальному суді та притягнути до відповідальності всіх винних у злочинах проти людяності. Роман Барашев, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».